Слава Богу брати і сестри, я також вітаю вас із світлим Воскресінням Господа нашого Ісуса Христа. Бажаю вам радості, щастя, бажаю вам миру в ваших серцях, незважаючи на зовнішні обставини, щоб ми не занепадали духом, трималися Господа, були вірними Йому. Бо Господь сказав, що Він не залишить тебе, він не покине тебе. І свідоцтво того, що Він нас не покинув вже. Того, що ми прийшли на зібрання. Сюди не прийшли мертві, сюди прийшли живі люди. Слава Богу, за це. Ми живі в Господі нашому. Бог продовжує дні наші дні нашої мандрівки на цій землі, за що ми щиро вдячні йому, достойний Господь слави. Як поряд іде смерті життя? Ми зараз особливо можемо це переживати, відчувати в нашій країні. Як Смерть і життя, вони десь так поряд йдуть. І ті люди, котрі знаходилися в надто скрутних обставинах, вони вижили, а хтось поряд не вижив, вони можуть подякувати Господу і сказати, що я бачив смерть, але Бог дав мені життя. І, брати і сестри, ми, християни, ми також особливо маємо цінувати наше християнство, тому що. Ми були мертві через наші гріхи. Ми були мертві. Але Христос нас воскресив. Навіть ті, хто були мертві, ми стали живими для Господа. І не тільки живі ми сьогодні, ми будемо живі завтра, післязавтра будемо живі. І навіть якщо наше тіло помре, то все одно ми будемо живі, бо ми не вмираємо. Християнин він не вмирає, він переходить і смерть в життя. Тіло людини похоронять, але Дух живий, він не помирає ніколи. Тому ми можемо радіти тим в Господі нашому Ісусі Христі, бо Він дав нам життя. Слава Йому за це. Я маю невелику ділянку землі, там є в мене сад, різні рослини ростуть. І особливо весною можна спостерігати, як те, що здавалося мертве, воно стає живим. Навіть вчора. Я пішов на грядку і нарвав щавелю. Ще декілька днів назад я дивився, що його певно було рано рвати, але тепер я вирішив, що треба вже нарвати, бо хочеться зеленого борщу. Нарвав я щавелю, нарвав петрушки вже свіжої, і буде борщ. Кропиву я кропиву не люблю. Але, брати і сестри, ми, от особливо, особисто я спостерігаю, як Воскресає те, що, здавалося, було вчора ще мертвим. Ще не так давно там нічого не було. Були якісь торішні листя, щось ще залишилося. Він в тому році там теж був щавиль, але він взимку він вимерз, пропав, і здавалося, там нічого немає. Але тільки трошки потепліло, з'явилися невеличкі росточки, і вже він став рости. Тому що там був корінь, корінь не помер, він живий. Е, в минулому, по моєму році, я пересаджував ревінь. Така рослина, є, не знаю українською мовою, воно теж буде ревінь. Е, такі лопухи великі, там стеблі такі товсті, з них можна пироги пекти. Можна напої готувати. І взимку теж там нічого немає. Там ну, воно все пропадає. Але коли весною стали з'являтися невеличкі ростки, я думаю, пересажу його. Кажуть: він ну, коли його сів з насіння, а я вирішив, так, знаєте, з кореня пересадити. Ну, і зараз я відкопаю, там ще декілька кущів посажу. Ви знаєте, став я копати, а там такі, такі величезні корені виявилися, такі глибокі. я Яму викопав, щоб дістати ті корені, частину відрізав і пересадив в інше місце. І зараз там більше кущів того ревню. Але я зауважив, що е, там є такі великі корені, які бережуть в собі життя. Е, зверху ми можемо не бачити, особливо ранньою весною, тільки сніг зійде ніяких ростків, але там є корінь, і тільки пригріє сонце, корінь починає. Щось давати силу для ростків, і ростки з'являються і з'являються рослина. І ревень дуже швидко росте. Він буквально там ще декілька тижнів можна буде, напевне, знову перегипекти із ревню. Дуже швидко росте. Брати і сестри, що я хочу цими прикладами сказати? В нашому християнстві повинен бути корінь, щось таке, знаєте, міцне, щось таке заглиблене, і наш корінь це віра, яка заглиблена в Ісуса Христа. Ось тим цінне християнство, коли в нас є віра, яка заглиблена в Ісуса Христа. Можуть бути різні зовнішні обставини. В нас зараз в країні війна є. І якщо християнство не має віри, або якщо є віра, але вона не заглиблена в Ісуса Христа, то ці зовнішні обставини, вони. Можуть знищити таке християнство. Але християнство, в, кого, в якого є віра, і вона заглиблена в Ісуса Христа, незважаючи на ніякі зовнішні обставини, в тому числі і на війну, вона все одно пускає ростки. Все одно вона росте. Все одно змінюється. І війна вона пройде, а християнство буде живе. Воно зараз живе. І ми, брати і сестри, призвані особливо в теперішній час молитися за нашу країну. Молитися за наш народ, молитися за тих людей, котрі не мають віри, котрі ще не пізнали Христа. І чим більше ми будемо молитися, і чим більше людей пізнають Господа, тим менше людей загине, тим менше буде пролито крові. Є деякі духовні закономірності, я сьогодні не буду їх так поширюватися в тому напрямку. Але якщо одна людина покається, то, можливо, 10 людей не загинуть на фронті. І тому як важливо зараз, щоб люди приходили до Господа. Чим більше людей пізнають Господа, тим менше буде пролити крові, тим менше людей українців загине. Тому сьогодні є заклик приходити до Господа і каятися, приходити до Бога, каятися за свої гріхи, змінювати своє життя, щоб Бог змінив ситуацію, яка навколо нас зараз є. І деякі закономірності, про які я вже сказав, але одну частину я зараз все-таки скажу. Ви знаєте, є місця в нашому світі, де постійно йдуть війни. У нас два місяці йде війна, а є деякі регіони, де десятками років проходять війни. І я зауважив таку річ, колись я досліджував сектор Газа, є такий кусочок землі. І е, там постійно йдуть війни. Але е, там дуже багато народжується дітей. Якщо взяти, наприклад, я вже статистику не пам'ятаю, але якщо взяти Германію, то приблизно там більше ніж в 10 разів більше народжується дітей, ніж в Германії. От на, на одиницю населення, на кількість населення. Там дуже багато народжується дітей. І якщо війна забирає людей. То життя воно діє так, що люди приходять у цей світ. Особливі демографічні вибухи були після великих війн, була світова війна, де мільйони мільйони людей загинуло, особливо мужчин. І після відбувся демографічний вибух, коли стали народжуватися діти, і особливо хлопчики стали народжуватися, багато хлопчиків. І людство відновлюється. Це є духовні закони. Бог сказав так, що сіяння і жнива вони не припиняться, поки буде, поки буде земля. І життя воно не припиниться. Війни не зможуть знищити людство, поки не прийде кінець всього. Ми не повинні переживати, брати і сестри, українців не знищать. Українці є, вони ще народяться і ще багато українців народяться. І, зокрема, в нашій помісній церкві, я про це вже й говорив на минулому служінні, по-моєму, що під час війни немало людей вирішили створити сім'ї. Молоді люди, хлопці і дівчата, вони вирішили створити сім'ї. І чомусь це не так явно було за декілька місяців, там півроку до війни. А під час війни чомусь вони захотіли одружитися. І це не дарма, це деякі є закони. Життя і смерть вони десь так поряд ідуть. І життя, воно ніколи не буде переможене смертю. Тому що Бог є автор життя. Бог заклав життя в світі цьому, Бог дав нам життя. І тому ми сьогодні, святкуючи Воскресіння нашого Господа це є свято життя. Це є не свято смерті, це свято життя є Христос, Він воскрес. Смерть не змогла його втримати. Вона хотіла його втримати, але вона не змогла, тому що життя було в Ісусі Христі, і воно прогресувало таким чином, що смерть була переможена життям, яке було в Господі нашому Ісусі Христі. Я прочитаю цю чудову історію. Вона записана в різних Євангеліях. Всі чотири євангелиста, вони. Говорили і написали про Воскресіння нашого Господа, я прочитаю з Євангелія від Марка, 16 розділу. Як минула ж субота, Марія Магдалина і Марія Якова, і Соломія накупили пахощів, щоб піти і намастити його. І на світанку дня першого в тижні, як сходило сонце, до гробу, вони прибули, і говорили одна одній: Хто відвалить нам каменя від могильних дверей? А зиркнувши, побачили, що камінь відвалений був, був же він дуже великий. І війшовши до гробу, побачили там юнака, що праворуч сидів, і був одягнений у білу одежу, і жахнулися вони. А він промовляє до них не жахайтесь, ви шукаєте розп'ятого Ісуса Назарянина, Він воскрес, немає його тут. Ось місце, де його поховали були. Але йдіть, скажіть учням його та Петрові. Він йде в Галілею попереду вас, там його ви побачите, як він вам говорив. А як прийшли вони, то побігли, а як вийшли вони, то побігли від гробу, бо їх трепет та страх обгорнув, і не сказали нікому нічого, бо боялися. Як воскрес він уранці дня першого тижня, то з'явився найперше Марії Магдалині, із якої був вигнав сім демонів. Пішовши ж, вона повідомила тих, що були з ним. Які сумували та плакали, а вони, як почули, що живий він, і вона його бачила не йняли й тому віри. По цьому він з'явився двом із них у постаті, іншій дорозі, як ішли вони в село. А, як, а вони, як вернулися, інших про те сповістили, але не повірено їм. Нарешті він з'явився одинадцятьом, як сиділи вони при столі і докоряв їм за невірство їхнє. Та твердосердя, що вони не йняли віри тим, хто Воскреслого бачив його. І сказав він до них: ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію, і проповідуйте, хто вірує й у Христиця, буде спасений, а хто не вірує, засуджений буде. Слава Богу, брати і сестри! Така гарна історія, яка нам оповідає про те, що Христос Воскрес. Його розп'яли, Його поклали в гріб, привалили в великий камінь. Але ніщо не могло втримати Христа у гробі. Камінь був відвалений, Христос вийшов з відтіля, Він з'явився жінкам, Він з'явився учням своїм, Він з'явився багатьом, і написано є в Біблії, що більш ніж п'ятиста братам Він потім з'явився по своєму Воскресінні. І багато з них були свідками того, що Христос дійсно воскрес. Христос Він живий, Він не помер. Він, він помер, але Він Воскрес. Смерть, вона не мала сили тримати Христа у гробі, Він Воскрес. Воскресіння Христа воно має неймовірно велике значення. По-перше, це для вічності. Вічності Христа, Воскресіння Христа воно дало можливість кожній людині, яка живе на землі, яка покаялася, яка прийняла Христа у своє серце, бути в вічності. З нашим Господом Ісусом Христом. Віруючи в Христа, він не вмирає, але перейшов від смерти в життя. І цю надією ми живемо, якщо Тіло помирає, і зараз ми знаємо немало людей, які померли, які загинули від бомбардувань, від осколків, десь когось розстріляли. І це були віруючі люди. Немало віруючих людей, вони потрапили під якісь ворожі кулі, і вони загинули. Але віруюча людина відрізняється від невіруючої тим, що вона має надію на життя. Смерть прийшла, тіло похоронили. Буває навіть і не похоронили. Зараз такі обставини є. Але людина переходить до Господа, вона переходить у вічність, дає її Спаситель Ісус Христос, який воскреслий, який живий по віки віків. І людина вона живає, вона туди переходить. Вона там дух її живий, він переходить до Господа. Також Воскресіння Христа, воно дуже практичне є і для нашого сьогодення. І зокрема, є яскраво показано в пісні апостола Павла до Римлян. Це практична сторона Воскресіння Ісуса Христа. Давайте ми прочитаємо шостого розділу уривок післання апостола Павла до Римлян. Що ж скажемо? Позостанемося в гріху, щоб благодать примножилася? Зовсім ні. Ми, що вмерли для гріха, як же будемо жити в Нім? Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестився в Христа Ісуса у смерті Його хрестилося? Отож, ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як Воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновлені життя. Ми маємо померти для гріха. Христос, Він. Помер, взявши гріхи всього світу на себе, а ми з вами по цьому ж прикладу повинні вмерти для гріха. Як це так? Перестати грішити. Якщо крав більше не кради, якщо обманював, не обманюй, якщо робив якісь нехороші речі, більше не роби. Якщо говорив лайку, не говори більше цього. Гріх, він вдирається в людину. І руйнує людину ізсередини. Але через Ісуса Христа ми повинні відректися від гріха. Віруючі люди це ті люди, які вмерли для гріха, які перестали грішити. Інколи гріх приходить, і десь ми можемо й оступитися, щось зробити не так, але це неприйнятно для нас. Якщо я зробив щось не так, сказав погане слово чи когось образив, я зразу виправляюся. Господи. Це, це не, не так, як ти вчив. Це не по-християнськи, Боже, прости мене, я каюся, я більше цього не буду робити. Ми маємо вмерти для гріха. Гріх це не по характеру християнина. Це противно християнському духу гріх. І тому християнин це та людина, яка вмерла для гріха, яка перестала грішити. І якщо в цьому залі присутні люди, які відчувають, що ви ще є грішники. Сьогодні прекрасний момент прийти і сказати, Господи, прости мене. Я каюся, я більше цього не хочу робити. І якраз Христос дає здібність людині не грішити. Скільки б ти не намагався своїми силами цього не зробиш. Але Христос, вселяючись в людину, в людське серце, Він дає здібність людині не грішити, не робити гріха це є практичне християнство. Християнин це та людина, яка вмерла для гріха, яка перестала грішити. Разом з тим, як Христос Воскрес, ми також Воскресли. Християнське життя, воно стало панувати в нашому житті, і ми стали жити життям Воскреслої людини. Це та людина, яка робить Божі справи, яка робить все те, що Христос хоче від неї. Це та людина, яка бачить нужденного допомагає йому. Це та людина, яка любить ближнього свого як самого себе. Це є християнство, це є воскресла людина, воскресла для Господа. Це та людина, яка не вмирає і для неї смерть, яка панує в світі, вона вже не важлива є. Брати і сестри, скільки багато є свідоцтв сьогодні, коли війна є, і християни, які не бояться піти і допомогти своєму ближньому, які знаходяться в надто скрутних обставинах. Дехто йде туди. Де не можна йти, де стріляють. Я чув свідоцтва, коли забороняли військові туди йти. Він каже: людина віруюча, я туди маю піти, бо там мій ближній, там мій брат, я йому маю допомогти. Я його маю спасти. Я йому маю принести їжу. Я повинен принести ліки туди, тому що там є мій ближній. Це є християнство, це є практичне християнство, це є реакція Воскреслої людини на скрутні обставини. Брати і сестри, нехай Бог нам поможе. Щоб ми жили життям Воскреслої людини. Христос Воскрес! Він не помирає, і ми не помремо. Бувають, звичайно, страхи. Ми маємо відповідальність за свої сім'ї, за своїх дітей, щоб перевести їх в безпечніші місця, попіклуватися про них. Але нехай страх не панує в нашому житті. Воскреслий християнин це та, це та людина, яка не боїться смерті. Христос, Він воскрес! Смерть над ним не мала влади, вона не має влади над Христом. Смерть не має панувати в житті християнина. Страх не має панувати в житті християнина. Нехай Бог нам поможе, щоб наше практичне християнство воно було живим. Якраз це вмерти для гріха, не грішити і жити життям таким, яке б прославляло Господа. Христос, він живий є. І наше християнство воно має прославляти Бога. Всіх обставинах, в різних місцях, де би ти не був, що би ти не робив, прослав Господа своїм життям, живи життям воскресло, воскреслої людини. Тому нехай Бог нас благословить. Ми будемо пам'ятати ці гарні історії, які були живими для учнів Христа, для того оточення, яке ті учні вони ходили за ним. Жінки, чоловіки, вони побачили Христа Воскреслого, Живого. Ми також своїми очима віри. Маємо бачити Воскреслого Христа завжди в своєму житті. Ці обставини, котрі навколо нас, можуть закрити Христа. Нехай Бог нас береже, щоб ні новини, навіть війна, ми можемо співчувати багатьом людям, ми маємо молитися, Це... ми призвані до цього. Ми повинні допомагати різними способами і матеріально, і добрими словами, і молитвами, і фізично десь комусь маємо допомогти. Але нехай ці обставини, котрі навколо нас. Ніколи не закриють наші очі, щоб ми перестали бачити Воскреслого Христа. Христос Воскрес! Він живий, Він панує. І тому ми живі, брати і сестри. Ми не помремо. Нехай нас не лякають обставини і новини. Ми не помремо, ми будемо жити. Ми живі в Христі Ісусі, віруючи в Сина Божого. Він не помирає, але Він перейшов із смерти в життя. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Прославимо нашого Господа!